тільки за міцним замком, як забезпечити безпеку на свята, знає Сергій Ковалевський, експерт з безпеки. Рада бачити вас сьогодні в нашій студії. І ми ще бачимо і декілька замків, на які ми будемо дуже уважно звертати увагу і вчитись правильно закривати, відкривати і дивитися, на що звертають увагу ті люди, які не хочуть, аби у нас, у нашій оселі, все було добре. Хочуть зробити все для себе більше. Рада вас бачити, пане Сергію, у нашій студії. Справді, на Новий рік, ну і не лише на Новий рік, а тоді, коли є такі свята, коли люди хочуть відпочити, кудись поїхати, до родичів, наприклад, чи просто кудись, то вони залишають свою оселю без нагляду. І ось тут, будь ласка, усі злодії приходять до вас, відкривають, відмикають, злазять через вікна і все, ви залишаєтесь з ні з чим. Так. Все вірно. Що тоді, що робити і як забезпечити свій спокій на свята? Щоб обеспечити своє спокійствие, потрібно встановлювати хороші двері і хороші замки, які не зможуть відкрити негодяї и проникнуть в вам помещение. Угу. Как их выбрать? Лучше все-таки обращаться к специалистам, которые этим занимаются постоянно, каждый день, и каждый, ну, там уже не один год. И они смогут сделать аудит вашего помещения, вашей двери, посмотреть, в каком она состоянии, какие там замки стоят, какая сама дверь. Бывает такое, что часто хорошая дверь, но какие-то дешевые замки стоят, которые очень легко открыть. А дверь такая массивная, тяжелая, но замки стоят очень простые, и даже такую дверь сможет негодяю очень быстро легко открыть. А как они это видят? Как они понимают, что эти двери мощные, а замок не дуже? Видно по нему? Да, видно по нему. Ну, допустим, я взял такой вот вариант. Это совершенно новый замок. Ну, то есть он распакованный, то есть никакой не старый, не переделанный. Современный замок, который продается сейчас в многих местах, бюджетный. То есть он дешевый довольно-таки. Вот есть от него нормальный ключ, который, как некоторые говорят, лазерный. Ага. То есть такой есть замок, и вот он рабочий, полноценный, нормальный. Но злодеи специально ищут такие замки, они увидят замочную скважину саму. Угу. И когда они ее видят, то есть они знают, что они там с вероятностью там, 90% в течение минуты его аккуратно могут открыть. Вот так взяты, подобрать такой ключ? Чуть проще. Есть инструмент, который продается в интернете, есть обучающие ролики в Ютубе. Як відкрити без ключа? Да, к сожалению, это все у нас сейчас уже продается. Там лет 5 назад еще этого ничего не было в Украине. Угу. Нужно было либо заказывать, либо саму делать. Вот мы, как служба по открытию замков, мы сами затавливали этот инструмент, заказывали токарей, раз переделали его и так далее, и так далее. Много проб, много ошибок. Это очень долго. Самим приходилось учиться, это все там угу. разбирать. Сейчас это уже есть и видео, есть и инструмент, который продается. То есть это, в этом является большой минус. Угу. И я могу вам, скажем, показать и научить даже этот замок. Ну давайте. А что, треба в житті все зробити, так? Навчитися. Да. Угу. То есть замок... Зайвим не буде, я думаю. Замок полноценный, новый, никакой, ну то есть там угу. ничего не убрано, ничего. То есть он работает полноценно ключом. Вот я его полностью закрыл. Представьте, что вы вот закрыли дом. Загубила. Я просто загубила ключ, например. Да, пускай угу. будет так. Потеряли ключ, и вот есть инструмент, который легко вставляется, и вот вы можете его провернуть, угу. нажимаете на него. А, вот это такая, и все? И проворачиваете в ту сторону. Ага, ничего себе, все открылось, гляньте. Да. Вот такая відмичка, и вона все сделала. Да, закрыли, открыли, будь ласка, зашли в квартиру, все у вас забрали, еще и закрыли двери. Да. Это жах, я вам скажу. А как вона, ось. Вот так вона виглядає. Це може, не можна показувати? Чи в інтернеті його достатньо, так? В інтернеті його много, да, поэтому... Ось така відмичка. І, значить, отакі ключі і такі замки краще не купувати, бо да. отакою відмичкою можна зробити все одразу. Да. І навіть якщо ці двері будуть такі, протитанкові, як то кажуть, так, нічого з ними ти не зробиш, а, будь ласка, отакий замок, ну, така от решіточка, так, як він називається, правильно, такий ключ. От коли є такі зубчики в один ряд. Профильный цилиндр называется. То есть тут проблема в этом замке конкретно, угу. если говорить, то очень дешевая сердцевина стоит, цилиндровый угу. механизм, если более точно говорить, она называется. И от нее зависит уже, скажем так, ваша безопасность в целом, и угу. смогут ее быстро так легко открыть или нет. То есть более серьезные, более хорошие замки, вот там немецкие есть, Абус, там Эфа, австрийские, то есть которые действительно годами там в Европе уже там десятилетиями они... скажем так, производят замки, угу.
они надежные, качественно сертифицированные делают, и открыть их отмычками невозможно. То есть их нужно сверлить, ломать очень долго, угу. очень шумно. А вот китайские аналоги очень дешевых вариантов ага. там замков, ось що, зрозуміло. Вот таким образом очень легко открывается. Ось, будь ласка, вам, бачите, отака відмичка може все вам зіпсувати. Ну, я маю на увазі, якщо ви купите, звичайно, такий замок, то хто ж вам тоді винен, як то кажуть, так? Ось да. Для такого замка є, будь ласка, є такий варіант. Так, пане Сергію, це дуже добре, що ви нагадуєте про це, і не раз нагадуєте, говорите, і попереджаєте людей про те, що ось такі замки, вони, ну, справді, є проти них. Зараз злодії, до речі, настільки швидко вчаться і мають новітні технології, такі самі, як, мабуть, як і виробники замків. І боротися з ними – це теж, мабуть, проблема. Тобто ви щось винайшли, так, поставили, зробили, ну… І злодії подивилися, розібралися, і в них вже є на вас протидія, як то кажуть. Чи можна боротися з цим? І як краще це робити? І чи взагалі може не чіпати цю от справу тоді, коли є, наприклад, не один захист, а два, три, чотири, так? Коли щось одне можна виправити, так, якусь ситуацію, а тут він почне злодій працювати, а дуже багато перепон, і він покине цю справу і не буде далі лізти до вашої оселі. Так, да, вони, як правило, вибирають самі слабі міста і жертву, ті, які дуже легко можна одолеть. Тобто підходять, світять фонариком, бачать, який там замок стоїть, и понимают, что у них вероятность того, что они успешно откроют его какое-то там небольшое время, очень велика. Если взять какой-то более серьезный, хороший замок, он посмотрит, скажем так, в замочную скважину и поймет, что он не сможет его открыть, а ему нужно там его сверлить, резать какими-то еще методами. А если их там 2-3 стоит разных, тем более, то есть не получится это сделать. Видно сразу, ще навіть ми не дивилися уважно на цей замок, але видно, що дуже добротна, якісна сталь, чи що тут, да. Ну, так? Дуже непогано зроблений цей замок і форма, і я просто не знаю, що там всередині є, але одразу видно, де менше витрачено коштів, а де справді люди постаралися для того, щоб це зробити. Тут ще примір з замка дає можливість закрити його так, щоб, якщо вор проникне через вікно, то есть є статистика, і вона гласить, що 90% проникають через двері і уходять через них, і 10% заходять через вікно, там перший, другий етаж, щось беруть, і потім уходять, як правило, через входну двері. Тобто, якщо звичайно стоїть там якась поворотна ручка, він її відкриває і виходить там з імуществом наружу. Здесь же, виходить, цей замок, його можна закрити так, щоб не можна було відкрити його зсередини. У него защита получается, когда вы на все обороты полностью закрываете ключом и уходите уже на работу, вы не можете его снутри никак открыть. И если даже попадет какой-то негодяй внутрь помещения, ему придется опять-таки через окно, но он меньше возьмет. Ну, с одного боку так, а как же тим бути людям, які ще залишилися там в квартире, наприклад, ну, не знаю, діти? Его ставят вторым, третьим, как правило, и уже как контрольный, который, когда вы уже все ушли, тогда его закрывают. А когда кто-то находится внутри, как правило, на один замок закрывают, нижний, и все. Ну так, то краще его не чіпати, бо самим можно не выйти потом с квартиры. Но если на один оборот вы закрыли, то можно спокойно его открыть-закрыть. То есть это просто, когда полностью на все обороты закрывается, он тогда нельзя его. Теж такий міцний, дуже міцний, такий добротний замок, класний. Ось така хитрість ще є. До речі, коли люди від'їжджають далеко чи на якийсь довгий проміжок часу, то офіси теж стають пустими, і в офісах дуже багато чого можна забрати. І техніку, і ось багато є випадків, коли люди від'їжджали, чи там йшли на канікули, і не спрацювало. Ну от навіть є система охоронна, все одно можливо слабенька, можливо ще щось, ну от не додивилися. І таких випадків достатньо. Що ви можете порадити в такому випадку, як забезпечити спокій офісним працівникам, особливо це стосується директорів, так, щоб вони були спокійні, що в них все добре? Для таких случаев у нас теж велика статистика по цьому поводу, коли карантин був, і його зараз знову
снова обновляют, и получается, люди будут находиться уже либо дома, либо куда-то поедут отдыхать, но помещения, сами офисы, склады, они будут без людей, пустоватимуть, и целые здания будут открыты. Помимо того, что устанавливают сигнализацию видеонаблюдения, это хорошие вещи, но, как правило, они должны быть на втором месте, потому что они помогают найти злодея. И... Кто це зробив? Вже пізніше, да. Так. Але ж зробили вже. А оборона йде все-таки на механічні средства защиты, то есть это на двери, на решетки, на замки, то есть на такі вот вещи. І нужно не економить і ставить такий варіант, когда його скрепкой открыли, взяли, что им нужно, и все. И даже сигнализация, когда сработала, через 10 минут приехала охранная служба, там уже там ноутбуков уже нету. Такие часто ситуации бывают. И нас часто вызывают также, чтобы установить какие-то хорошие замки на эти же двери, потому что вот такая ситуация уже часто происходит. Ну, уже сталося так, а могло б и не статися. А чому люди вот так дуже часто сподіваються, що з ними точно такого не буде? Як ви думаєте? Ну, от ви вже працюєте в цій сфері давно. Як ви думаєте, чому саме людині треба таки пройти той шлях і навчитись на своїй помилці? Наверное, всі такі люди, поэтому пока гром не грянет, как так, по поговорке, ничего не произойдет. И люди думают, опять-таки, есть понимание, что незнание. То есть в Украине там у людей в квартирах очень часто такие замки стоят. Вот прямо можно пойти и половину найти таких квартир, дверей с такими замками. Це ми зараз стільки варіантів тут пропонуємо, так? От скільки людей зараз мають такі замки? Очень ну, треба подумати, бо відмички вже працюють. І такими відмичками відмикають більшість квартир, і треба про це пам'ятати просто. И, к сожалению, чем хуже состояние экономическое, тем больше негодяев так, появляется. Ходять по квартирах. Я вам скажу, що навіть беруть не завжди, беруть от прям те, що дуже цінне. Беруть те, що вам необхідно в житті. І воно не завжди коштує так багато, але вам воно треба було. А злодії не думають. Вони зайшли, ти думаєш якось, ну що мене там брати? Все ніби так, звичайні речі, ну що там є? Ну телевізор, якийсь там холодильник, щось ще там, машина якась може... Правильно, там якась техніка, десь ноутбук. Але прийшли, взяли те, що вам треба було, так, а ви без нього як без рук. Ну, без цього всього. Після ограблення саме головне залишаються не матеріальні втрати, які ушли з цим чоловіком, а чувства, тому що... Так, ви ще й переживаєте. Потому что даже бывают случаи, когда там спугнут их или что-то происходит, но тот человек, тот негодяй, который перерыл все ваши вещи, там что-то сломал, что, ну, копался там в одежде вашей и так далее, то есть остаются вот, ну, а брать-то нечего. Бывают такие ситуации, люди говорят, а у меня нечего брать. Но когда вот это все перевернуто, потоптано, поломано и так далее, уже остаются чувства, и человек в том месте, где он живет или там работает, он не может просто находиться, ну, фізично, тому що він душа неспокійна. І ще кажуть, що ж повертаються ще раз. Буває таке теж. Да. Тобто людина вже там була, вона побачила, що ага, нічого не сталося, за мною ніхто не прийшов. Так? Люди ну, зробили вигляд, що не помітили, він залишився безнаказаним. Він може ще раз повернутися. І теж така статистика теж є, і ми про це знаємо. Ну, на жаль, боротися загальними методами, звичайно, в Україні це роблять, але дуже часто трапляється так, що не знаходять таких от злодіїв, тим більше, якщо він нічого не продав одразу і не було слідів за ним. І все, а ви залишилися з такою проблемою. Тому от той замок, от про який зараз ви ще хочете сказати, можливо, він буде вам якраз в нагоді. Кроме, да, механических замков, которые как бы рекомендуем устанавливать, еще есть замки, которые ставятся, и у них нет замочной скважины. То есть он может в любом месте на двери стоять, и они еще называются невидимки, такие замки, у них есть там брелки, их можно с телефона открывать, закрывать, и это дополнительная защита. То есть ни в коем случае нельзя подумать, что только его один можно поставить, его нужно обязательно ставить какой-то хороший механический, его как дополнение, как вершина айсберга, которая это все улучшит. И вот, к примеру, что он может открывать легко брелком, то есть нажимая на брелок, я его закрываю. Ага. Я открываю, пришел домой, у меня стоит вроде один замок. Я пришел, открыл ключом и потом достал с кармана брелок и открыл его. То есть вот таким вот образом. Губити не можна оце все, бо потім ви точно вже нікуди не зайдете, так? То можна так собі закрити все, що і самому буде потім важко. Брелки там не один, звісно, в комплекті йде, то есть їх багато, можна десь його положити ще. И плюс можно подключить его к телефону и со смартфона его фактически открывать, то есть через приложение. Давать кому-то доступ,
То есть надо тещу пустить домой, вы дали ей доступ по телефону, по мессенджеру. Там она открыла сегодня, завтра, ну то есть, а ключ не даете физически. Хитрейки. Да. Так же и сама там кто-то, уборщица, там няня, еще кто-то. То есть кому нужен временный доступ дать, вот можно вот таким вот образом управлять этим доступом по замку. Ага, ну сьогодні відкрили, пустили, завтра це вже можете цього і не робити. Тобто ось є такий варіант іще. Ну це вже, мабуть, один із найсучасніших варіантів, які є на сьогодні, так? Так, це сучасні тенденції, вони постійно улучшаються, з'являються новинки в них. Тобто вони підключаються, там, відпечатки пальця можуть бути знаружи, то есть, щоб не телефон доставати кожен раз, а відпечаток поставив, якщо там запрограмований він, то он пускает. То есть это можно в офисе, к примеру, таким образом сделать, чтобы он открывал-закрывал. Ну, це дуже добре. Бачите, зараз все йде вперед. І так серйозно за декілька останніх років ми вийшли на зовсім інший, кардинально інший рівень захисту свого майна, своєї оселі. Чи часто, скажіть, от за статистикою, люди звертаються саме до таких от замків? Середньостатистична людина. Ну, я розумію, що вони по ціні будуть вартісними, звичайно. Да. В среднем все-таки устанавливают механику, и механика все же более надежная, то есть здесь нужно там обслуживать, менять батарейки в нем там раз-два года, еще что-то делать дополнительно, и сама электроника не выслужит там 20 лет, 30. Механические хорошие замки все же производятся вообще в мире там 50-100 лет, и они такого уровня дошли качества, что он может служить там и 30 лет. И даже если там на каком-то помещении там с морозом, с холодом, с какими-то там... Волога, дуже часто волога ж впливає. Да. То есть есть какие-то склады, гаражи, может, какие-то еще помещения. То есть электроника, ей нужны все-таки хорошие условия, то есть теплые, без влажности, без ничего. И тогда она хорошо, долго, без глюков служит. То есть все-таки это квартиры, дома, то есть вот есть ограничения некоторые. То есть механика, она все-таки более серьезная, более надежная и по цене, да, в пару раз дешевле. Пане Сергій, ну наостанок, все ж нас чекають зараз свята, і хочеться забезпечити людям спокій. Будь ласка, от від вас які рекомендації будуть? Можно обратиться, ну, первое, самое главное, и это бесплатно, вы можете обратиться ко мне или к другим специалистам, которые находятся, именно занимаются безопасностью, замками, дверями, и можете проконсультироваться, насколько у вас вообще хорошие замки и хорошая дверь. То есть можно сделать фотографию, к примеру, двери, там, название самого замка хотя бы взять, и прийти проконсультироваться. И тогда специалист вам скажет, да. Срочно. Треба меняти терміново. Может и так. А может наоборот сказать, что это хорошая, у вас хороший замок, он еще будет служить вам 10 лет спокойно, будет вас оберегать. Мы можем вам еще порекомендовать там, на гараж такой же поставить или куда-то еще. Ну, то есть, есть еще, кстати, функции такие, когда можно одним ключом там, открывать несколько замков. Это тоже очень удобно. То есть лучше всего начать с аудита, то есть консультации с специалистами, которые этим занимаются. Можно к двоим, к троим пойти, и тогда общее мнение, то есть как к доктору, можно не к одному сходить, а можно к разным. И тогда понять какое-то, ну то есть если они все одинаково скажут, то понятное дело, что не могут все врать, и нужно что-то делать срочно. Потому что можно уехать там к родственникам на выходные, и потом приехать, и там уже вещей половина не быть в квартире. Так, звичайно. Пане Сергію, я вам дуже дякую за таку, от зараз ми все бачили, так? Це була не просто консультація, це такий був варіант, коли ми ще і змогли відімкнути відмичкою звичайною замок, ми побачили, що все це працює, і не дарма люди про це говорять, і не дарма хочуть захистити свою оселю не одним замком, а навіть двома, можливо, і підбирають такі ключі, аби вони були якісними. І, звичайно, що це все треба знати, і хоча б спочатку знати, що у вас відбувається, а потім далі намагатися, звичайно ж, захистити себе, свою оселю. Дуже дякую вам за ту безпеку, от якою ви займаєтеся у нашому місті. Ну і, звичайно ж, з такими консультантами все буде добре. Ну, а ми зустрінемось вже завтра, тож вмикайте ваші телевізори о 13:30 і до побачення.